Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком хрещення в воді дуже важливе, і це особливо видно з того, що ми вивчали минулого тижня. Не лише мешканці Єрусалима, юдеї, регіонів, прилеглих до річки Йордан вийшли до Івана для хрещення від нього, сповідуючи гріхи і бажаючи їх пробачення. Але також ми побачили, що релігійні лідери, фарисеї та садукеї, теж вийшли хреститися. Але Сьогодні, в цьому вивченні, ми з вами розглянемо занурення хрещення месії Єшуа і є велика значимість у тому, що він зробив, та чому він був охрещен. І з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною: Євангелію від Матвія, третій розділ. Євангелія від Матвія, третій розділ. І почнемо ми з тринадцятого вірша. Зауважте, посеред усіх цих людей, безлічі народу який приходив з Єрусалима та Йорданської околиці, вийшов хреститися і месія. Читаємо тринадцятий вірш. Отже, він приходить на річку Йордан до Івана хреститися від нього. Є кілька причин через кілька віршів ми побачимо, що месія скаже, я хочу охреститися від івана, щоб виконати всю праведність. І один аспект цього, і це тільки один аспект. Того, що Єшуа був охрещений Іваном одна з цілей цього Підтверджувальне послання відносно Івана Що Іван справді пророк посланий Богом і сказаний Іваном істина. Це підтвердження Месія ставить печатку схвалення на служінні Івана. пам'ятайте, що це буде значимим. Отже, Єшуа приходить туди, на річку Йордан, щоб охреститися від нього. Але подивіться 14-й вірш. Але перешкоджав він йому, а відмовлявся це робити і говорив: я повинен хреститись від тебе. І чого тобі йти до мене? Слово приходиш стоїть в умовному способі. Знов таки, дуже багато чого можна довідатися, якщо читати текст в оригіналі, навіть якщо ви не знаєте мови оригіналу. Є програми присвятіть вивченню лише кілька годин. І ви здивуєтеся, як багато ви довідаєтеся з тексту, бо програма дасть вам те, що знавець мови побачить миттє а ви побачите це завдяки комп'ютерній програмі. умовний спосіб пов'язаний із сумнівом, непевністю. тим самим письмо каже тут, що Іван був у замішанні. Він не певен, Він має сумнів. Чому єшуа прийшов до мене? адже я щойно сказав, що він сильніший за мене. Та що він хреститиме хрещенням, хреститиме Святим Духом. Я всього лише прийшов з пустелі перед ним, щоб приготувати йому шляхи. Так каже письмо. Це відкриває нам Іван. Отже, він каже. Знову подивіться 14-й вірш. Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? 15 15-й вірш. А Єшуа відповів і сказав йому допусти це тепер, що означає, тепер для цього є мета. І ми подивимося на цю додаткову мету, про яку вже сказали, підтвердження служіння Івана Хрестителя. Але письмо особливо, коли ми підійдемо до кінця, цього третього розділу відкриє інший дуже значимий аспект хрещення месії. про який ми порозмовляємо докладно. Подивіться 15-й вірш. а єшуа відповів і сказав йому допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Я хочу, щоб ми звернули увагу ось на що. тут. Виокремлюється два слова. На них зроблений акцент у тексті. одне з них годиться правильно, гідно. Чому це важливо? Що ж, Месія завжди робить те, що слід, що гідно, що Бог бачить як праведне належне. Тому він зараз каже «годиться», «гідно». Друге, виповнити усю правду. Те, що я хочу сказати про праведність, дуже просто. А саме, все, що робив Месія, він робив з перспективи праведності. Він хотів знати, чи праведно це, і потім робив це. Його це турбувало, бо він прийшов з метою царства, а один з ключових прикметників, щоб допомогти нам у розумінні царства, це праведний. Що каже письмо? Шукайте перше Божого царства та його праведність. І це має реальне, практичне застосування. часто людям буває важко прийняти рішення. Часто буває так, не хочу цього казати. Це може образити когось. Як щодо образи Бога, я маю на увазі, коли ви ставите чиїсь почуття їхні думки вище за Бога. Це, вочевидь, неправильно. Дуже часто ми йдемо на компроміс, бо кажемо «Ну, Я не подобатимуся людям. вони зі мною не погоджуватимуться, вони мене відкинуть. я вже не маю поваги з їхнього боку, яку я мав раніше. або що? Все це неважливо. нас має турбувати, що є правильним, а що ні. І ми бачимо тут, що месія хоче виконати всю праведність коли вам треба приймати рішення, ви маєте прийняти його. тоді можливо, вам це важко. Але ви ставите запитання, який учинок буде правильним? Який учинок буде в згоді з Божим Словом? І знаєте що? Прийняття рішення стане дуже легким. бо ви присвячені Богові і ви присвячені Його слову. таким чином проблема розв'яжеться. Це забере будь-який сумнів та невизначеність. отже. Месія тут каже допуститься тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось я не так часто згадував у нашому вивченні Євангелія від Івана, значення слова ось. Я багато кажу про це. І воно означає приділіть цьому увагу. скоро станеться щось значиме. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води і ось небо розкрилось і побачив Іван Духа Божого. Зверніть увагу, до цього часу ми часто казали святий дух, святий дух. І ось зміна. В ми, як і раніше, кажемо про Святого Духа, але ми бачимо, що замість святий дух він названий Дух Божий. І вперше в письмі дух згадують у книзі буття, де він названий Дух Божий. Я часто кажу це. Суть у тому, що Бог приносить лад у а Отже, ми бачимо тут, що Божий Дух сходить на Месію. Прочитаємо весь вірш. Тут сказано небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб. і сходив на нього. Нам необхідно побачити тут дві речі. Ми бачимо, що Божий Дух зійшов на месію, і це зроблено з метою навчання. Що месія принесе Божий лад, утворив. Зробімо це особистим. Бог принесе свій лад у моє життя, якщо я прийму Месію. через нього. Я приймаю його дух, святий дух, дух Божий. І він діятиме в моєму житті. він почне приносити лад, Божий лад. Як я це зрозумію? Він відкриватиме мені цілі Бога, його плани для того, щоб я тепер міг, і не пропустіть цього. Я міг тепер підкорятися йому. ось що я вам скажу. Якщо ви вважаєте себе учнем месії, тоді ви маєте відповісти на це запитання так. Моє головне бажання пристрасть усього мого життя підкорятися Богові. Якщо це не описує вас, тоді ви лише хочете бути учнем месі. Розумієте, бути учнем це не лише навчатися. А чому я це кажу? подивіться якось, і ми це зробимо. Коли підійдемо до кінця нашого вивчення, ймовірно, через півтора роки. Від сьогоднішнього дня, коли закінчуватиму Євангелію від Матвія, і в 28-му розділі сказано ідіть. Робіть учнів, учачи їх дотримувати всього. Це означає підкорятися всьому Божому. Отже. Учніство та підпорядкування йдуть разом. Якщо вас не цікавить або ви не знаєте, що бути віруючим, бути послідовником месії це містить у собі і підпорядкування, слухняність всьому тому, аба чого месія навчив слухатися, тоді ви не знаєте що означає бути справжнім божим дитям, послідовником месії учнем. Отже, ми читаємо 17-й вірш. І ось ангел. Пробачте мені, Дух Божий у вигляді голуба зійшов на Месію. і було твердження. Ми читаємо, і ось голос почувся із неба. Хто каже? Сам Бог. Ми бачимо, що сталося, і дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що тут відбувається. Месія приймає хрещення, він виходить з води, чує голос. На нього зійшло помазання, і голос небес сказав. Це син мій улюблений, що я його вподобав. У грецькому тексті це слово докео, докео, яке означає, я вважаю щось, я вважаю. Я щось думаю. І слово ю англійські літери ю, не англійське слово вай о ю, а літери і ю. Цей прийменник у грецькій означає щось гарне. Отже, виходить думати добре про щось, уважати щось гарним. це слово судження, вердикту, результат чиїхось міркувань. Ми бачимо відгук на хрещення месії, і це ще один аспект. Гадаю, головний аспект. Чому Єшуа сказав? Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. А що є праведність? Що ж, праведність це воля Божа. Якщо я хочу поводитися праведно, я додержуватимуся Божої волі. Ці дві речі нерозривно пов'язані. В такий спосіб нам необхідно правильне розуміння хрещення. перш ніж рухатися далі, перш ніж переходити до наступного розділу і казати про спокусу месії в пустелі, спокусу від ворога. Нам необхідно дещо зрозуміти. Нам треба зрозуміти, що сталося з нами, коли ми були у хрещенні. Хрещення значиме в житті людини, бо вона робить визнання перед Богом. Так, Ми знаємо, що це хрещення покаяння я хочу відвернутися від гріха і пристати до Бога. Більшість людей думає про це так. я не хочу йти до пекла. Я хочу пристати до Бога, щоб після смерті піти на небеса. Це поверхово що ж, приймаючи Євангелію, чи маємо ми цю вічну обітницю про те, що, коли ми помремо, ми підемо до Бога, будемо в небесному царстві і в остаточному підсумку в новому Єрусалимі, Божому царстві. Так, маємо Це так, але зрозумійте, що наша мотивація прийняття спасіння і наш досвід спасіння свідчиться Хрещенням, оскільки проясняє це свідчення нашого досвіду спасіння. Я нагадував вам про те, що хрещення не було чимось новим, чимось таким, що винайшов Іван Хреститель. Ні, священники та левити і в юдаїзмі в більш повному прояві практикували хрещення. Воно показувало зміну статусу, зміну стану та підготовку до служіння. Пам'ятайте це, зміна статусу та підготовка до служіння. Ось що відбувається. Месія приймає хрещення. Для чого до цього моменту він не починав свого служіння? Його служіння не почалося. Про що ми казали? в першому розділі ми казали про родовід Месії. Казали про те, хто він, про його походження та яке його покликання в житті. Ми також порозмовляли про народження Месії, про те, як воно сталося. Друге, ми порозмовляли про що ще ми порозмовляли не лише про народження, а й про напад ворога та про вірність Бога в подоланні нападів ворога. А зараз ми кажемо про занурення, про покликання до Божого царства. Про готовність і відбувається зміна. людина сприймається як частина Божої родини через каяття, і ми приступаємо до глибшого розуміння хрещення. І це стає реально особистим. Це не лише каяття в гріху, а й підпорядкування покликанню Бога. Згадайте, що каже письмо. Месія ще не почав своє служіння. Він приходить до річки Йордан, місця покори, місця приниження Покора та приниження себе йдуть руч обруч. Месія приходить сюди і його занурюють. Що він каже? що ж, хрещення, коли ми кажемо про хрещення, то нам на розум мають приходити три речі: а саме смерть, поховання та Воскресіння Месії. Вас христять, ви входите в воду і кажете. Я мертвий через мій гріх смерть. А що роблять з мертвими людьми? Їх ховають. Отже, ви поринаєте під воду, і потім підводитеся. Воскресіння. Отже, хрещення каже про смерть. Поховання та воскресіння кого? Месії. Ось як я здобуваю пробачення гріхів. Ось як я удержую відкуплення через Його смерть, поховання та Воскресіння. Ось ключовий момент. Єшуа приходить до Івана і каже: Годиться, слід мені хреститися. Для чого? Адже хрещення Єшуа не було хрещенням каяття. Чому ти ніколи не згрішив? він без гріха. Отже, він прийшов туди з іншої причини, не для хрещення каяття. він прийшов, щоб донести щось до свого батька. І Що це? Що він був готовий підкоритися волі батька? для його життя? що він був готовий слухатися мети Бога для нього. Коли людина хреститься, вона каже: я вірю в смерть. поховання та воскресіння Месії. Він помер за мої гріхи, а те, що він воскрес, означає вічне нове життя, яке я тепер маю, оскільки я в нього вірю. Але хрещення каже, і що ще? У точності те, що казав Месія, він доніс до свого батька, так так, я піду до Єрусалима, я буду розп'ятий, мене віддадуть на смерть, я буду похований, і третього дня я воскресну». Він казав так, своєму небесному батькові, я підкорюся твоїй волі для мого життя. І коли це сталося, який був результат? Ось коли помазання прийшло на нього, і це приклад для нас. Святий Дух є Духом Месії. Однак має місце навчання. Месія не лише Божий син, але також і син людський. Що це означає? будучи сином людським, єшуа для нас приклад того, як служити. Отже, він був охрещений, сказавши батькові: я піду на хрест, буду розп'ятий, помру буду покладений у гробницю, але третього дня я воскресну. Я підкоряюся твоєму покликанню на моє життя. Коли він засвідчив про це через хрещення, зауважте, що сталося. Ось коли подивіться 17-й вірш. І ось інакше кажучи, це значимо і далі. Голос почувся із неба. Чий голос? Голос самого Бога він сказав, це маючи на увазі месію. Це син мій улюблений, що я його вподобав. Що це бог каже: мені до вподоби те, що мій син зробить справу, що він виконає мету свого приходу в світ. А саме стати відкупителем. Тож, дозвольте мені спитати вас. Чи воістину ви зацікавлені виконати Божу мету для свого життя, виконати те, для чого він вас спас, для чого він дав свого Святого Духа? Бог має план для вашого життя. І тільки коли ми кажемо так цьому плану і підкоряємося, кажучи, Боже, відкрий мені свій план, навчи, що ти хочеш, щоб я робив, як ти хочеш, щоб я служив. Тільки тоді це помазання, яке ви одержали в момент увірування, тільки тоді це помазання почне діяти в вашому житті. Воно буде джерелом об'явлення знання, мудрості. Воно навчатиме вас, що ви покликані робити із своїм життям. і ось ключовий момент: доки людина не почне робити зі своїм життям те, що хоче Бог, вона не знатиме миру. Не знатиме розради. Ні, а що вона відчуватиме? Розчарування. Я розмовляв з однією людиною. це було якийсь час тому. Я зустрівся з нею в аеропорті. і вона була дуже. Вона поділилася зі мною, що вона власник дуже успішного бізнесу. Той факт, що вона летіла першим класом. свідчив про те, що вона мала гроші і мала успіх. Я розповів їй про те, що я роблю. Яке моє покликання в житті? А вона сказала, що весь цей успіх, усі ці речі, які її бізнес забезпечував їй та її родині, вона сказала, що ніщо з цього не було благословінням у її житті. Вона сказала, що насправді багатство розділила її родину. Її багатство послужило причиною розлучення. Як часто подружні пари насправді Одне з головних джерел розбіжності у шлюбу, які ведуть до розлучення, це фінанси. Це так. Не маєте ви гроші, чи маєте якусь кількість, або маєте їх багато. але доки ви не матимете мудрості від Бога, божественної мудрості відносно поводження з грошима, хоч би скільки ви мали. Не досить, досить або занадто багато. Це буде проблемою. нічого з цього не приносило задоволення. чому? Бо він робив те, що хотів робити. Він те, що він вважав правильним. Не маючи ніякого поняття про цілі бога, Тож дозвольте мені знову поставити вам запитання Що ви робите зі своїм життям. просто проживаєте? Дуже часто люди вважають, що суть життя в виживанні в тому, щоб якось просто прожити ще один день. яке дрібне та дурне уявлення про життя, Існування бажане Богові це, коли ми палко бажаємо виконувати Його цілі, і будучи виявленим, це бажання перетвориться на радість. Хіба ви не хочете, щоб так було сказано й про вас? Я маю на увазі. Ось мета мого життя жити так. Щоб голос самого Бога, живого Бога, сказав про мене, я певен, що і ви б хотіли почути про себе. це моє улюблене дитя. Це мій син, моя дочка, якого яку я вподобав, дозвольте вам сказати, я вам гарантую, коли Бог буде задоволений вами, ви і самі будете задоволені собою. Я маю на увазі, ви матимете задоволення. Ви відчуватимете внутрішню радість. Ви матимете достаток, і знову таки, вся суть у прийнятті нами одного рішення. а саме, як я житиму, що я робитиму зі своїм життям? Чи підкорятимуся Божим цілям? І знов таки, найчастіше люди скаржаться, я не знаю, що Бог хоче, щоб я робив. ви ніколи не довідаєтеся, що Бог хоче, щоб ви робили. Доки не приймати рішення розгорнути цю книгу. Почати її читати і застосовувати до свого життя те, що каже ця книга. І тоді в результаті вашої слухняності та присвяти письму, Бог почне відкривати особисті моменти. Особистий план, який він має для вас, і винятків тут немає. Доки ви не станете серйозними щодо Божого Слова та його письма, Бог не буде серйозним у дарі відкритті вам того, що він хоче зробити з вашим життям. Ось як просто. Ніщо це не змінить. Отже, прийміть це мудре рішення, підкоріться Богові підкоріться йому, вивчаючи його слово. Ось для чого ми витрачаємо час, зусилля та фінанси на трансляцію цих навчань. Бо вони зосереджені на Божому слові, розумінні Божого об'явлення. адже його об'явлення дає життя. Але також і дає життєву енергію. дуже багато людей не живуть життям. Яке Бог приготував для них? Бо вони не перебувають у його волі. Це місце письма. Останній вірш. Який гарний вірш. Небеса відчинилися, і помазання зійшло на Ішуа, як голуб, а голуб означає мир. Голуб, лагідний птах. і божа воля, Божий план для вашого життя. що Месія каже про них? Ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Він приходить не для того, щоб обтяжити вас. він приходить для того, щоб ви жили в слухняності Богові і в результаті одержували благословіння. Довіртеся йому, покладайтеся на нього, вірте йому. Ходите з ним. І як я сказав, ви ніколи не пошкодуєте про те, що так робив. Його слово дає свободу. свободу від того, що зв'язує та обтяжує нас у цьому світі. А ви знатимете цей мир. мир, вищий від людського розуміння. Ви знатимете достаток і знатимете радість від Господа. Все це очікує вас, але нічого не станеться, доки ви не почнете серйозно ставитися до цієї книги. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог рясно поблагословить вас у вивченні Його слова. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. У ходінні з ним шалом з Ізраїлю!